Привіт! Так добре, коли на дворі літо. Саме час нам поговорити про одяг, у якому можна пережити навіть найспекотніші місяці. Почнемо з речей унісекс, які підійдуть і чоловікам, і жінкам. Звісно ж, це ті-шерт, футболка. Її англійська назва означає, що за формою вона нагадує літеру Т. Ті. Також можна одягнути tank-top, майку. Внизу в нас shorts, шорти. Назва пішла від англійського short, короткий, тобто це короткі штанці. Якщо ви не босі, ймовірно, ви взуті у sneakers, кросівки, flip-flops, в'єтнамки, або sandals, сандалі. А за спиною висить backpack, рюкзак, у якому є вода і покривальце для пікніка. Не варто й забувати про sunglasses, сонцезахисні окуляри і sun hat, капелюх. Перейдімо до жіночого гардеробу. Найперше поговоримо про swimsuits – купальник. Ви можете також почути swimming costume або bathing suit – це синоніми. Найвідоміший – це, звичайно, бікіні – роздільний купальник, у якого є бікіні-баттомс вниз і бікіні-топ вверх. Так, вам не почулося – бікіні-баттом, як місто, де живе губка Боб. Якщо ж ви заміксуєте tank-top, майку і бікіні-баттом з низ купальника, у вас вийде tankini – tank plus bikini. Це купальник, у якого зверху коротка маєчка. Крім цього, маємо one-piece swimsuit – суцільний купальник, у якому не просто засмагнути. Улітку багато дівчат надають перевагу bandeau dress. Це сукня, пошита з широкої смуги тканини, яка ніби ні на чому не тримається. Дещо схожа на неї strapless dress. Вона також без бретельок, але не така приталена. Якщо шукаєте сукню, яка облягає, це cheese dress. Літній дівчачий tank-top може бути різним. Наприклад, camisole – маєчка на тонких бретелях. Вона настільки легка, що раніше її носили тільки під одягом. Крім неї маємо crop-top. Топ настільки короткий, що з-під нього видно пупок. Він пасуватиме і до shorts, і до skirts – спідниць. Що ж хлопці люблять носити влітку? На пляжі – це, звісно, swimming trunks, часом просто trunks – плавки. Хлопцям подобаються cargo shorts – вільні шорти з багатьма кишенями, куди поміститься все, що потрібно – телефон, гаманець, ключі чи що там ще. Можливо, найвеселіший одяг для чоловіків – це Hawaiian shirt – гавайська сорочка. Вона має короткий рукав, її острівні принти – пальми, квіти чи навіть дівчат у бікіні. Hawaiian shirts зазвичай літніх кольорів – жовті, червоні, оранжеві, рожеві чи навіть зелені. Щоб ви не обрали для своїх літніх днів, впевнена, ви будете виглядати чудово. Дякую за увагу і до зустрічі на пляжі!